Несли його по вулиці Комсомольської, потім звернули на Притицького і пішли до того місця, де зараз церква. Не доходя церкви, там установили этот крыш. Нас чоловік було, нормально, человек 50-то точно было. По фотках больше было. Там може і більше, но я вже не пам'ятаю, давно ж було это. Мы такие были все. Больше сотни, там по фотографиям было людей, а не 50.